Вітаю, як завжди, у цій порі новини на відкритому у студії Юлія Демченко. І про події п'ятниці найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Другий день поспіль – ковідні антирекорди. На Дніпропетровщині майже 1200 нових заражених. В Україні понад 14,5 тисяч. Зробив фото бюлетеня, отримав винагороду. Дніпрянам пропонують продати свій голос на другому турі виборів міського голови. Кава, що рятує життя. У Дніпрі волонтери опановують професію бариста, щоб зібрати кошти на лікування маленького Єлисея. 27 медалей різного ґатунку. Спортсмени Дніпропетровщини стали тріумфаторами юнацького чемпіонату України з плавання. І тепер про це та інше більш детально. Трубу полагодили, водопостачання відновили. Аварію на магістральному водоводі у Дніпрі ліквідували. Порив стався 19 листопада. Без води залишилася велика частина правобережжя міста. Аварійні бригади оперативно прибули на місце і взялися за усунення проблеми. У водоканалі кажуть, незважаючи на порив труби, опалення у домівках дніпрян не відключали. Теплові організації мали запас води, аби продовжувати свою роботу. А вже надвечір водопостачання повністю поновили. Були проведені сварочні роботи по устраненню аварійного участка на цьому магістральному водоводі. Одне місце повреждення, порядка 1 метра. На даний момент замечання якихось нету. Всі абоненти міста Дніпр знаходяться з устойчивим водоснабженням. Дільничні комісії до виборів готові. 22 листопада у Дніпрі другий тур виборів міського голови. На дільницях виборці отримають всього один бюлетень з прізвищами двох кандидатів. У міській територіальній комісії розповідають, зараз ДВК отримують бюлетені і вже забезпечені всім необхідним для роботи в умовах карантину. На кожній дільниці перед входом є спиртомісні антисептики. Тобто кожному виборцю рекомендується як перед входом, так і після здійснення голосування обробити руки цими антисептиками. Також рекомендується брати власну ручку, щоб заповнити виборчий бюлетень. Це рекомендується. Якщо не буде, звісно, що на виборчій дільниці дадуть цю ручку. Навіть якщо відсутня маска, також і дадуть і маску. Проголосуй на виборах, їдь в транспорті задарма. У Дніпрі 22 листопада маршрутки безкоштовно перевозитимуть пасажирів, які прийдуть на виборчі дільниці. До ініціативи долучилися майже всі перевізники міста. Представники автопідприємств кажуть, таким чином хочуть активізувати людей і спонукати їх виконати свій конституційний обов'язок. Показати потрібно буде в цей день своє личне селфі на фоні збирательного участка, я підчеркиваю, на фоні участка, просто таблички, які на вулиці, ні внутрі, упаси Господи, где-нибудь там, ні в кабінці, или з бюлетенем в руках, тому що це буде пресікатися вплоть до визову поліції, це уголовне преступление. Просто показати, я був на збирательному участку і чек іде безплатно. Під заробіток на виборах у Дніпрі. У такі пабліки в соцмережах масово почали запрошувати дніпрян. У них адміністратори пропонують продати свій голос за одного із кандидатів на посаду міського голови. За якого саме, не кажуть. Збираються повідомити про це в день виборів. За фото бюлетеня з хрестиком навпроти потрібного прізвища обіцяють перерахувати на картку 1500 гривень. Більше про схему підкупу виборців – далі в сюжеті. Ольгу запросили приєднатися до чату у месенджері, де пропонували підзаробити на виборах. Я думала, пропонують бути наблюдателем або листовки роздавати. Оказалось, просять продати голос за 1500 гривень. Для этого надо сообщить администратору чата личные данные, в день выборов проголосовать, за кого скажут, сфотографировать бюллетень и прислать им фото. За этого обещают перечислить деньги на карту, но за кого голосовать пока не говорят, скажут в день выборов. До такого чату додали і Вадима Головченка, координатора опори, яка якраз і слідкує, аби на виборах не було правопорушень. Відтак, чоловік спочатку подумав, що це провокація, а коли зрозумів, що це реальна схема і до чату приєдналися 17 тисяч дніпрян, пішов до поліції. Є порушенням кримінальним виборчого законодавства і взагалі таємниці голосування.
І я очікую, що все-таки поліція буде належно реагувати, оскільки на минулих вихідних це не було дуже великий розголос публічний. Багато скринів виборців було незадоволені, що їх долучили без їх згоди. Тобто є такий фактор підкупу, ніхто не ховається. Штраф, виправні роботи, в'язниця від 2 до 10 років. Таке покарання чекає на тих, хто порушує виборче законодавство. Закликаю усіх суб'єктів виборчого процесу дотримуватись чинного законодавства та не вдаватись до провокацій. Виборцям не вступати у злочинну змову і не брати участь у так званих сітках, каруселях, не передавати свій бюлетень стороннім особам. Чи вдасться Ользі сфотографувати свій бюлетень і чи отримає вона гроші за свій голос, дивіться у новинах на відкритому 22 листопада. Галина Гусак, Сергій Язовський, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Збив і втік у Дніпрі на вулиці Передовій. Водій БМВ на пішохідному переході переїхав 46-річну жінку. Не зупиняючись, іномарка поїхала далі. У місті оголосили план перехоплення. В Нацполіції розповіли, на місці аварії залишився номерний знак. Тому автівку розшукали за кілька годин. Зловмисник кинув її у дворах житлових будинків. Речниця Нацполіції каже, власник БМВ запевняє, що за кермом був не він. Зараз поліція перевіряє цю інформацію. Постраждалу в ДТП доправили до обласної лікарні імені Мечникова. Нині за її життя борються медики. Черепно-мозгова травма, кома 2 при поступленні. У неї поломані ребра, поломані кості лицевого черепа. У нього тяжелий ушиб живота, гематома около 1,5 літра крові. У нього поломан таз. Поломані ноги. Відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. У пам'яті назавжди, у Кам'янському до Дня Гідності та Свободи, який Україна відзначатиме 21 листопада, вшанували героїв загиблих на Майдані. Подробиці в нашої Вікторії Вахрушиної. Державне свято, народжене життям, яке знаменує початок двох революцій – помаранчевої та революції гідності. Ці події залишили глибокий слід в історії та відкрили вікно можливостей для України. У Кам'янському біля пам'ятника героям вшанували пам'ять загиблих за незалежність. Прийшов до пам'ятника і батько загиблого Максима Самойловича. 36-річний чоловік був командиром військового підрозділу на Донеччині і героїчно загинув під час ворожого обстрілу у 2016 році. Батько розповідає, відтоді у родині щороку відзначають дві дати – день народження сина та День гідності та свободи. Для нас цей день знаменателен тим, що син погиб, захищає родину, да, Україну, а Україна – це независимое свободное государство. И сегодня мы отмечаем этот праздник, День свободы и гідності, да, нашої країни, за яку вона дала свою життя. Прийшла на урочистості пані Тамара. Каже, в далекому 1989 році переїхала з Азербайджану до Донецька. Жахи війни бачила на власні очі. Впевнена, герої, які боронять країну, назавжди в людській пам'яті. Мені це близько. Я видела, как люди погибают, я видела, как люди, не щадя себя, ради своей, это, как сказать, свободы и за свою землю, они старались отдать все то, что они могут отдать. Это свое здоровье, свой вклад внесли в освобождение своей земли. Хочу сказать, что такие ребята... Они очень, конечно, много потеряли в этой жизни, но ми їх ніколи не забудемо. Квіти до пам'ятника героям поклав і міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Хочеться сказати, щоб такі события у нас в країні більше ніколи не повторялись, щоб наша країна двигалась, скажімо так, в правильному направлінні і нам остається тільки пам'ятати і чтити своїх героїв. Після урочистостей очільник міста передав 133-му батальйону комплект зимової гуми для службової автівки. Справа в тому, що зараз резина стоїть літня і вона вже трошки підношена. А зима, коли виконуєш бойові завдання, їздиш, ну,
по Донецьку. От, всі прирядом, все таке інше, якось так буде більш спокійно. Вікторія Вахрушина, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий». Чергові антирекорди в Україні за попередню добу. Зафіксували понад 14,5 тисяч нових випадків зараження ковід. За даними Міністерства охорони здоров'я, найураженіші території – Дніпропетровська, Київська, Хмельницька та Сумська області і столиця. З початку пандемії коронавірус підтвердили в понад 500 000 українців. Майже половина вже одужали. Я звертаюся до вас, шановні українці, будь ласка, заради нас, дотримуйтесь всіх правил, які встановлені в нашій державі. Заради себе, заради вашого здоров'я, заради вашого життя, життя ваших близьких. Це дуже важливо. В такий спосіб ми можемо зупинити розповсюдження цієї хвороби. 100 пацієнтів із коронавірусом, серед них 11 вагітних. У лікарню Мечникова продовжують доправляти найскладніших хворих з усього регіону. 17 людей там на апаратах штучної вентиляції легень. І ситуація з поширенням недуги ускладнюється щодня. Сьогодні на Дніпропетровщині черговий антирекорд. На ковід захворіли 1174 людини, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше інфікованих у Дніпрі та Кривому Розі. Зараз у медзакладах 4700 ліжок для інфікованих пацієнтів. Майже половина із них вже зайняті. Ми збільшуємо кожного тижня кількість ліжок під ковід по всіх містах, де у нас є госпітальні бази. Чому ми збільшуємо? Тому що ми знаємо, що вже за місяць кількість людей, які будуть хворіти на коронавірус, збільшиться десь в півтори рази. Заражаються поза школою. Навчальні заклади – не головний фактор передачі ковід. Діти частіше підхоплюють вірус в інших місцях. Про це йдеться у звіті ЮНІСЕФ. За даними міжнародної організації, кожен дев'ятий інфікований у 87 країнах – дитина або підліток до 20 років. Це 11% із загального числа інфікованих. Найбільше недужих на коронавірус зареєстрували серед підлітків 10-19 років. Більшість з них – хлопці. Такий розподіл за статтю спостерігається і серед інфікованих іншого віку. У магазин за розкладом. В Україні ввели пріоритетні години для пенсіонерів. Тепер з 10 до 12 магазини, аптеки і органи місцевого самоврядування в першу чергу повинні обслуговувати літніх людей. Про це повідомляють у МОЗ. У відомстві наголошують, ці пріоритетні години для того, щоб пенсіонери якомога менше контактували з оточуючими. Адже відсоток летальних випадків від ковід найбільший серед людей 65+. Сучасний ремонт, нове медобладнання. В Чечелівському районі Дніпра капітально відремонтували амбулаторію номер 6. Будівлю оновили як зовні, так і всередині. Зробили фасади, дах, замінили мережі та комунікації. Реконструювали медзаклад за принципом безбар'єрності. Тут є пандус, тактильна плитка, вказівники зі шрифтом Брайля. На капремонт виділив гроші Світовий банк, а міським коштом в заклад придбали обладнання, необхідне для первинної медицини та комп'ютерної. Комп'ютерну техніку. Крыша полностью капитально была сделана, фасад сделан, окна, облагорожена территория поликлиники, на которой будут находиться пациенты, заменены окна. Ну, полностью капитальный ремонт. В каждом кабинете у семейного врача это кардиографы, есть у нас анализатор мочи, я повторяюсь, анализатор крови у нас есть, растомеры, пеленальные столики. Все врачи компьютеризированы, работают на компьютере, как медицинский средний персонал, так и врачи. Очень красивый ремонт, начиная от входа фасада, и все, я вот прошла аж до детского кабинета. Красиво все. Прогулянки на свіжому повітрі – запорука здоров'я дітей та вагітних, кажуть лікарі. Вагітним жінкам, молодим мамам та немовлятам життєво важливі щоденні моціони. У холодну пору року це вдвічі корисніше. Прогулянки зміцнюють імунітет та загартовують організм. Їх тривалість до 3 годин. Молодим мамам медики радять гуляти разом з дітьми. Потребность беременных в кислороде увеличивается на 25-30%. Они нуждаются больше, чем обычные люди, так как организм матери должен работать за двоих, и, естественно, все процессы окислительно-восстановительные должны
повышаться. Поэтому гулять – это самое основное для них. Это впереди всех таблеток и лекарств. Кава, що рятує життя. У Дніпрі волонтери опановують професію бариста, аби зібрати кошти на доброчинність. Бізнесмени, айтішники, спортсмени на одну годину стають до кавоварки. Сьогодні збирали кошти на лікування однорічного Єлисея, який має спінальну м'язову атрофію. На філіжанку кави завітала і наша Інна Таранець. У Дніпрі волонтери вже другий тиждень збирають кошти на доброчинність, продаючи каву. Сьогодні в ролі баристи себе спробувала бігунка Світлана. Зароблені гроші хоче віддати на лікування однорічного Єлисея з Донеччини, який має спінальну м'язову атрофію. Ми збираємо йому 62 мільйони на унікальний укол, який – це прорив генетики в медицині. Всього один укол і включається знову в роботу основний ген, відповідальний за ці мишці. І Єлисей буде жити всю життя, буде здоровим після одного всього уколу. Тож вона уважно слухає наставника та відточує свою майстерність. Как в танце, ведет партнер. Так, и немножко. Есть там что-то. Так. Акція у Дніпрі проходить за підтримки однієї з кав'ярень міста. Її працівники вчать всіх охочих та слідкують за технологічним процесом, аби відвідувачі в повній мірі насолодилися смаком напою. Ми підійшли до цього дуже серйозно. Кожен із наших барист, який був, вони були у нас на, так скажем, тренировки. Да? Тобто вони спочатку час обучалися, тільки потім вони час к нам прийшли на проведення бариста. Вони приглашали своїх гостей. За стійкою бариста у Світлани жодної вільної хвилини. Один за одним приходять гості-кавомани. Я сюди прийшла ціленаправленно не просто випити кофе, а підтримати благотворительний проєкт для маленького Єлисея. Це дуже важливо донести людям, підтримати такі проєкти. Я с большим удовольствием участвую в таких мероприятиях, особенно когда они еще планируются как женские посиделки, новые знакомства, общение с приятными людьми. Так, за одну годину Світлана встановила рекорд, зібрала 2940 гривень. Ці гроші, каже, лише невеликий внесок у лікування Єлисея. Але такі акції можливість зібрати ще більше коштів. Спробувати себе баристою, приготувати каву доброти може кожен бажаючий. Інна Таранець, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Сьогодні у світі відзначають Міжнародний день захисту прав дітей. В Україні дівчата та хлопці можуть самостійно захищати свої права з 14 років. Зокрема, подати позов до суду про позбавлення батьківських прав або скасування усиновлення. Юристи акцентують увагу – діти на рівні з дорослими мають право стати учасниками державної програми «Доступні ліки». Ця норма стосується малюків до 3 років та дітей з інвалідністю до 16. Потрібно звернутися до сімейного лікаря. Сімейний лікар відповідно до діагнозу видає електронне направлення. І за цим електронним направленням у аптеках, визначених у програмі, можна безкоштовно отримати ліки тим, хто цього потребує. Із асфальту на зелений газон школи Дніпра отримали нові футбольні майданчики. Тепер на місці старих аварійних – сучасні футбольні міні-поля. Грати у футбол тут можуть не тільки учні, а й мешканці з прилеглих будинків. Цьогоріч такі спортивні майданчики облаштували в кількох навчальних закладах. У найближчі кілька років такі футбольні міні-поля побудують ще в 33 школах Дніпра. Тут був просто асфальт, ворота. Ну, то есть детям как бы, они, конечно, играли в футбол, но по сути им негде было заниматься. По сравнению с тем, что сейчас, это, конечно, очень нам все нравится, это очень красиво. Ліцей приділяє дуже велику увагу спорту, тому що діти, вони не можуть весь час сидіти за комп'ютером, їм треба займатися рухомими видами спорту. І у нас традиційно проводяться змагання з футболу, і саме цей майданчик для цього і призначений.
Домашній тріумф. Спортсмени Дніпропетровщини не мали рівних на юнацькому чемпіонаті України з плавання. Він пройшов у басейні спорткомплексу «Метеор». Наші плавці 11 разів підіймалися на вищу сходинку п'єдесталу, 10 – на другу та 6 разів виходили за бронзовими нагородами. На водних доріжках спортсмени стали чемпіонами в різних стилях плавання та встановили кілька національних рекордів. Більше знає наш В'ячеслав Куліш. 17-річна плавчиха Владислава Шаєнко перед тренуванням перебуває у гарному настрої. Із помішкою надягає окуляри для плавання і пірнає у воду. На водних доріжках басейну вона щодня долає до 8 кілометрів, розповідає спортсменка. У мене длинні дистанції краще виходять, ніж короткі. Тобто мої фізичні дані більше підходять до длинних дистанцій. На юнацькому чемпіонаті України з плавання вихованка «Метеора» стала однією із головних героїнь. У рідних стінах Владислава здобула найбільшу колекцію медалей – 2 золоті, 2 срібні і 1 бронзову. Вільним стилем вона здолала 5 різних дистанцій – 50, 100, 200, 400 та 800 метрів. Проте з сумом в голосі каже, трохи розчарована результатом. Тепер працюватиме над помилками. Я хотіла на 400 попасти в збірну, тобто виконати норматив збірну, але мені не хватило менше секунди. І це було обідно. Інший представник Дніпра Назар Геращенко посів третє місце на дистанції 400 метрів вільним стилем. А на своїй коронній дистанції 1500 метрів він покращив свій особистий результат на 11 секунд і завоював срібну нагороду. В цілому положительно, результат улучшив, попав в основну збірну команду України. Зайняв друге місце на 1500 метрів вільним стилем і третє на 400 метрів вільним стилем. І всі остальні дистанції теж улучшив, які плив. За результатами змагань збірна плавців Дніпропетровщини завоювала 27 нагород – 11 золотих, 10 срібних і 6 бронзових. Це найкращий результат національної першості. Лідерами наші спортсмени стали в командному заліку. Тренери пишаються досягненнями своїх вихованців. Я можу сказати, що є великий потенціал. І от це найбільша радість і досягнення. Не там огромного кількості, але є определена група дітей, які мають в собі потенціал і доволі талантливі діти. І в дальнейшем можна рассчитувати, що вони можуть вийти на високі результати. Своєчасно виправити помилки і вивести спортсмена на пік оптимальної форми – найвища тренерська майстерність. А ще досвідченого коучу вирізняє особливе чуття на юні таланти. Буває, тут ребенок такий швидко созріваючий, і він все, готов. А другой такой вроде как щупленький такой, и нужно подождать. Но опытный тренер он определяет, що цей ребенок буде все-таки плавати хорошо. Дніпровські спортсмени тренуються двічі на день – вранці та ввечері. Півтори години вони приділяють практиці у воді, півтори години займаються в тренажерному залі. Так плавці наполегливо готуються до наступного старту – абсолютного чемпіонату України. Він відбудеться за 2 тижні також у Дніпрі. В'ячеслав Куліш, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий». Україна в мультиках. У Дніпрі презентували проєкт «Колискова країна». Це збірка 25 анімаційних фільмів про кожну область, створених на базі народних колискових у сучасній обробці. Всі картини намальовані наживо, а колискові – у виконанні українських співаків. Наразі готові 5 відео про Київ, Дніпро, Львів, Одесу та Крим. Кожне 3-хвилинне. До кінця року планують випустити анімаційний кліп про Закарпаття та Миколаївщину. Картини, які лягли в основу мультфільмів, можна переглянути на експозиції у Дніпровському музеї «Літературне Придніпров'я». Виставка до 20 грудня. Проєкт «Колискова країна» – це проєкт, планується 25 серій анімаційних кожного регіону України, де це будуть колискові пісні на старовинні тексти колискових, які озвучують, виконують, точніше, сучасні виконавці наші музичні. Ми хотіли зробити такі серії про Україну, які показували все різнобарві країни.
Істина у вині. Історичний музей імені Яворницького готується до прем'єри. Це буде театралізована екскурсія, присвячена українським алкогольним традиціям. Відвідувачам покажуть посуд, з якого пили наші пращури, та розкажуть про давні рецепти спиртних напоїв. Екскурсія охоплює період від Скіфської доби до сьогодення. На алкогольній екскурсії побувала і знімальна група «Відкритого». «In vino veritas» або ж «Істина у вині». В історичному музеї Яворницького створили алкогольну екскурсію. Вона про історію, давні рецепти та посуд, пов'язані з виготовленням та традиціями споживання спиртних напоїв. Музейники кажуть, в них багата колекція, багато й унікальних речей. Європейські музеї пишаються такими експонатами. Є чим похвалитися і дніпровським. От одним із таких цікавих експонатів, у нас, який буде йти мова на екскурсії, це у нас відерце для охолодження шампанського. Це срібне відерце. Його цікава історія, тим, що воно потрапило в музей випадково, було знайдене в радянські часи під час будівельних робіт. Да, був знайдений скарб столових речей, і серед цих речей було якраз і відерце для охолодження шампанського. Це ювелірна робота Еріка Коліна. Екскурсія охоплює період від скіфських часів до початку ХХ століття. Їди проведуть екскурсантів по всіх залах історичного музею. В кожному їх чекатимуть цікаві історії, доповнені театралізованими перформансами та інтерактивами. Відвідувачам покажуть грецькі амфори, козацькі чарки, пивні кухлі і жбан для варіння пива. В першій залі ми будемо розповідати про скіфський період і про виноробство. Там будемо показувати амфори, які представлені в нашій експозиції. В другій залі ми робимо ставку на пиво та горілку. Тут у нас представлений пивний кухоль 18 століття. В третій залі ми будемо розповідати про наливки. Там буде більш така театралізований перформанс, тобто буде цікаво, люди дізнаються, що пили у нас на ярмарках у 19 столітті. В четвертому залі ми будемо робити ставку на пивоваріння. Першими алкогольну екскурсію сьогодні відвідали журналісти. Далі її зможуть відвідати всі охочі. Правда, лише у будні, бо діє карантин вихідного дня і за попереднім записом. Музейники запевняють, кожен з відвідувачів отримає презент, який поки тримають у секреті. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». І на цьому випуск завершений. Читайте матеріали наших журналістів на сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію за номером 068-123-48-54. Я з вами прощаюся, залишайтеся з «Відкритим», не перемикайте канал.